Нове протистояння на Магістратській. Цього разу непорозуміння виникли через бюджет міста на 2024 рік. Напередодні щотижневої наради начальник МВА Дмитро Бражинський опублікував на своїй сторінці в соціальній мережі допис про відмову затверджувати цей бюджет. Ну, по-перше, не зрозуміло, чому цей бюджет проект був підготовлений для того, як був затверджений державний бюджет. Зараз ми розуміємо, що державний бюджет має інші цифри. І зараз знову треба переглядати проєкт бюджету міської ради на 2024 рік, це перше. Друге, звісно, вивчивши проєкт бюджету, ми побачили, що пріоритети залишаються ті ж самі, які були до широкомасштабного вторгнення, під час бойових дій вже. Витрати на підтримку Збройних сил, якщо ми взяємо, будемо брати в пропорцію, в відсотковому відношенні це тільки п'ята сходинка, а соціальний захист взагалі на останньому місці. Тому, звісно, це для мене не зрозуміло під час війни такі пріоритети. Головні пріоритет – це перемога, це підтримка Збройних сил, це підтримка нашого населення, яке і так залишається в складних умовах, реабілітація наших військових, реабілітація людей, які понесли психічні втрати і матеріальні втрати. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако на нараді припустив, що таке рішення начальника МВА має інші причини, не зазначені в дописі. Пролю світла на справжні аргументи, бо реальна причина, сором'язлива, не була названа. В проєкті рішення, яке ми ухвалили на виконкомі, на фінансування військової адміністрації закладено 3 мільйони гривень. Ну, навіть я вважаю, що це багато. Ну, але є розрахунок, ну, був розрахунок, є штатка. І в цьому році, в цьому залі депутати підтримали програму. А вчора я отримав бюджетний запит від військової адміністрації і прифігів. Вибачаюся. Скільки, ви думаєте, вони просять грошей? 11. 11 мільйонів гривень. Ну, от це реальна причина, чому проєкт бюджету не затверджений. Ну, це взагалі не синітниця, тому що ці кошти в об'ємі тих коштів, якими оперує міська рада, це взагалі, ну, я не можу чим порівняти, це якась там, якась капля в морі, можна так сказати. Взагалі, ми подали документ на розширення програми фінансування військової адміністрації. В першу чергу це тому, що у нас з'явилось нове приміщення для наших співробітників, і ми повинні цими коштами оплачувати оренду. І ці кошти будуть повертатись знову до місцевого самоврядування. Друге, у мене з'явилось декілька нових співробітників, збільшилася кількість на 4 чоловіки. Це треба також спланувати їх заробітну платню. Дмитро Бражинський зазначив, що питання бюджету в Чернігові має вирішуватися прозоро для населення, тому чернігівці повинні брати участь у його обговоренні. Відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до регламенту, бюджетного регламенту, який затверджений міською радою, це процес дуже широкий. Повинні залучатись і голови фракції, і громадськість повинна залучатись. Повинно бути громадське обговорення бюджетів. У зв'язку із затвердженням законопроєкту про ПДФО, бюджет міста Чернігів також знає змін, тому його переглядатимуть. Яким він буде в кінцевому результаті, ми неодмінно простежимо та повідомимо.